Скандальні ланчбокси обурили батьків, дітей та користувачів мережі. Чим годують школярів Дніпра? Це питання дослідив і відкритий. Поспілкувались з учнями, батьками та вчителями трьох різних закладів освіти. Кожен з них обрав власний шлях, як нагодувати дітей. Кейтеринг, аутсорсинг та власну кухню. Протягом трьох днів розкажемо про різні підходи до шкільного харчування. Відкриває серію Дніпровський ліцей, що готує своїм учням на власній кухні. В чому переваги такого харчування та чи задоволені діти та їхні батьки, розбиралась Ксенія Симоненко. Сьогодні на обід у ліцеї «Синергія» гороховий суп з сухарями, гречана каша з котлетою та морквою, виноград і компот. Діти наїдаються до схочу. Мені все подобається, їжа тут поживна, різноманітна та корисна. Меню чотиритижневе, складене шеф-кухарем разом із головним лікарем. Ми взяли за основу меню Євгена Клопотенка та рекомендації Міністерства охорони здоров'я. І ми повністю виконуємо норми постанови 305. Таке харчування значно смачніше та здоровіше за будь-який кейтеринг, впевнена головна лікарка ліцею. По-перше, з пилу з жару. Свіже. Я вже чула, за те, що в боксах привозять. Мене як лікаря возмущає то, що сроки реалізації. А тут все свіже, із продуктів, які ви бачили, все свіже і відібрано, гарантовано то, що ми заказуємо, якісне. Частина учнів живе в гуртожитку при ліцеї, тож харчування чотириразове. Сніданок, обід, підвечірок і вечеря. Чотириразове харчування для дітей старшої категорії є 165 гривень. Для середньої категорії, це трошки молодші, 5-7 класи, це 148 гривень. Є й індивідуальне дієтичне харчування для дітей, яким воно потрібне. Меню складається з урахуванням їхніх дієтичних потреб, там може в когось безглютенові страви, може в когось там зовсім нема солі, це все враховується. Вартість така сама. Під час тривоги учні в їдальні не залишаються, а спускаються в укриття. Кухарі складають порції у спеціальні ланчбокси. Вилка та ложка також іде для перших страв з вимірюванням температури. Так у нас іде сюди друга страва, хліб ложиться, салат і якийсь фрукт. Старанно дотримуються усіх рекомендацій, щоб діти вживали виключно здорову їжу, кажуть кухарі. Вживаємо мало солі, мало сахару і мало жиру. Бобові не дуже хочуть їсти, стараємося супи і борщі, отаке. Там і комплектувати, щоб було там картошка, допустимо, бобове, тоді вони їдять. Проте не всі діти крутять носом від бобових. Деяким вони настільки подобаються, що вони просять мам приготувати їх і вдома. Просив приготувати страву з квасолі, дуже йому сподобалось. Просив, каже, я хочу так, як в школі. Харчування дуже різноманітне, кажуть ліцеїсти. Мені подобається кебаб, синабони і, напевно, суп міністрона. Мені не дуже подобаються молочні продукти взагалі, тому я не дуже полюблюю кефір. І втім, традиційно дітям не смакує риба. Я не дуже сильно люблю рибу, тому мені подобається рибна котлета. Не дуже люблю, напевно, рибу. Рибні котлети. Риба, котлета з рибою. Ксенія Семененко, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».